Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі «Садок без марок». Цього року посадила гібрид кабачка Supreme F1 і вирішила зробити огляд. Вже 3 роки вирощую 2 кабачка або цукіні. Для нашої родини цього достатньо. Худоби у нас немає, тому зайвого врожаю не потрібно. Навіть з 2 кущів вдається поділитися плодами. Supreme F1 – ранній гібрид кущового типу від нідерландської насіннєвої компанії. Рослина компактна. Плід циліндричної форми, темно-зеленого, насиченого кольору. На упаковці вказано термін дозрівання 40-50 діб. Посіяла на розсаду 7 травня, а вже 30 травня посадила в груб, оскільки було прохолодно. Перші плоди зірвала 18 червня, тобто на 40-й день з урахуванням проростання і появи перших листочків. При посадці добре полила та замульчувала товстим шаром мульчі. Листя має візерункове забарвлення світлого кольору, наче крейдяним розчином оброблене, що, на мою думку, допомагає добре переносити сонячні проміні. Крапельного полива немає, поливаю раз на тиждень від 5 до 10 літрів води під кущ. Навіть у спеку до 40 градусів не збільшувала частоту поливу. Кількість води залежить від вологості ґрунту під мульчою. Плоди збираю постійно, щодня або через день. Якщо не ночуємо вдома, напередодні зриваю всі завізі, навіть маленькі, і готую з них тушковані справи та рагу. Не допускаю, щоб плоди виростали до великих розмірів. Плоди зав'язуються добре, кущ постійно цвіте, плодів багато, шкідників не було. Гібрид стійкий до вірусних захворювань. Вирощую гібриди, а не сортові кабачки, оскільки вони більше стійкі до хвороб та шкідників. Шкірка у плодів тонка, вигляд привабливий, м'якоть щільна, насіння майже немає. Але зриваю їх, як рекомендується, невеликими 15-20 см. Кущі підживлювала один раз перебродившим розчином курника з препаратом Байкал-М. Та один раз гуматом калію по листу. Двічі обробляла баковою сумішю з біопрепаратами. Готую кабачки на грілі, вони мають гарну м'якоть та є смачними і корисними. Мені дуже сподобався цей гібрид. Наступного року посажу один кущ і ще щось нове. Якщо у когось є перевірені гібриди, а може сортові кабачки, цукіні, пишіть, буду вдячна. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!